Сьогодні вночі в Сарницькому районі загинув велосипедист. Спочатку його збив легковик, а потім ще й переїхав мікроавтобус. Чоловік внаслідок удару загинув на місці. Від отриманих травм 48-річний житель села Зносичі помер. Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що поблизу села Немовичі 34-річна місцева жителька, керуючи автомобілем Nissan Note, скоїла наїзд на велосипедиста, який перетинав проїзну частину дороги. Після цього на потерпілого наїхав автомобіль «Мерседес Спринтер» під керуванням 45-річного сарненчанина. Лікарі, які прибули на місце пригоди, лише констатували смерть 48-річного чоловіка. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.